А в цей час під стінами Держтелерадіокомпанії тривав мітинг на підтримку столичного Майдану. Люди запевняли, вийшли на нього за власною волі, а не під партійними прапорами. Вимагали припинити кровопролиття і повернути в область спецпризначенців. З цим же згодом прийшли до мерії. Тут спілкувались із міським головою. Далі знову без коментарів. Ридати від того, що в нас влада погана. Сьогодні влада може пасти. Сьогодні Польща стоїть на Майдані. Лондон стоїть на Майдані. Ми впустили великий момент, коли ми не виховували молодь, коли ми забули, що таке українець. Я сама домогосподарка і надовго не вийшла. Я зараз піду додому і не знаю, чи прийду ввечері. Но кожен з нас повинен зробити те, що може. Хто може вийти, допомогти ходити людям, щоб перекрити транспорт, повинен вийти. Хто що може, хто не може вийти, треба молитися. Ви мене обрали Вінницьким міським головою. І я несу відповідальність за місто, за те, щоб в нашому місті був спокій. Нам треба сьогодні припинити протистояння кровопролиття. І ви це знаєте, це перше, що треба зробити. Відставку партії регіону! Відставку президента! Рішення давайте! Давайте рішення! Рішення давайте! Рішення давайте! Рішення давайте! Рішення давайте! Рішення давайте! Я зрозумів, у вас є думка про рішення, я її почув, ми будемо над цим думати зараз. Не можете! На Майдані, ви чого не на Майдані? Перша позиція – це не допустити кровопролиття в місті Вінниці. Це моя позиція, я на ній буду стояти. Я не дам нікому розхитувати ситуацію в місті, це друга позиція. Хто би що сьогодні не заявляв, брати зброю в руки, я це не підтримую. Я ще раз говорю, якщо ми хочемо зловити свої позиції, ми маємо це робити виключно у вільний спосіб. Зараз рішення міської ради, повинно бути рішення міської ради. Це категорично засуджується, ні, категорично. І при чому громада вимагає відставки президента, позачергові вибори парламенту. Все, якщо наша Вінницька міська рада підтримує свій народ і свою громаду, вони повинні зібратися на позачергову сесію. До цього часу, поки ви зберетесь, ми сформулюємо своє бачення, свою позицію, і ви скажете свою думку, чи ви з нами, чи ви щось інше нам будете пропонувати. Шановні і дорогі люди, послухайте мене дуже уважно. Ми зараз зберемось для нас, і всі рішення, які ми будемо приймати, обговорювати, ви про них будете знати, ми вас будемо інформувати, як і в депутатському корпусі 50 депутатів. Кожен має свою думку, кожен має бачення. І ми його сформулюємо, як міська рада відповідально приймемо рішення. І ваша буде на то оцінка. Або воно вам подобається, або воно вам не подобається. Але це буде наше рішення, за яке ми будемо нести власну відповідальність перед вами. Не можна без сліз на це все дивитися. Ну що сказати? Щоб не було цієї війни, не було кровопролиття. Чим більше людей буде виходити на вулиці, чим більше вони в мирний спосіб будуть виходити і показувати свою позицію. Просто не боятися, напевно, виходити, не боятися.